Зараз знаєте час, який дуже популярний для тих людей, які хочуть відпочити, які можливо вже відпочивали на гірськолижніх курортах. і там є один невеличкий момент. Потрібно одягатися тепло, тому що можна обморозити своє тіло, і потім все ж таки з гірськолижного курорту перекочкуватися в якусь лікарню, щоб все ж таки відновлювати своє здоров'я. І сьогодні ми будемо говорити про те, як правильно вибирати термобілизну для себе. В час морозів. Сьогодні до нас завітав Василь Леськів, віце-президент Асоціації професійних гірськолижніх інструкторів України. Доброго ранку ще раз. Доброго ранку. Одразу Дякую за, за запрошення. Одразу запитання до вас. Лижі чи борт? Я прихильник лиш, але теж рекомендую борт, тому що свій, скажімо так, кайф є і від борду, особливо в пухляк, особливо в фрірайд бо на борді взагалі клас. Тому то знаєте, як, як, кому, як кому заходить, як кому подобається, тому кожен сам собі вибирає. Я завжди рекомендую, якщо це починається з дитини, то спочатку ставити дитину на лижі, а потім, вже коли дитина знає правила поведінки, як користуватися витягом, як знати траси, знати міркування трас, знати є там чи синя, червона, чорна, і так далі, так, далі, так далі. Просто вже автоматом, як вага переноситься вага тіла, і так далі. Техніка, техніка спуску на лижах, просто автоматом переходиш на. Борт і все. Ну, рекомендую швидше вчимось, легше, і щоб не було довше вчитися. До цієї теми ми ще повернемося наприкінці ефіру, але. Е... Дуже важливо одягатися тепло, відповідно, термокостюми і штани там і тому подібне. Як правильно вибрати для себе термобілизну, щоб не обморозитись? Дивіться, є такі поняття. От беремо сьогоднішній приклад. Зараз на вулиці зранку було мінус 15, зараз 13, в обід буде вже мінус 3. Тобто, який різкий перепад. Так само є воно і в горах. Тобто, з раночку воно холодно, але ще є таке поняття, як висота. Тобто, в готелі, в якому ми живемо, ми внизу, наприклад, мінус 5. Наверху, на горі, де всередина гори, наприклад, мінус 7-8, а ще на вершині мінус 10. Чим вище ми піднімаємося, тим холодніше. Звісно, я рекомендую дуже просто. Штани термобілизна, кофта, цей, ну, кофта, кофта ще на, на термобілизну одягаємо, фліску і куртку. Якщо холодно, без рукавичку теж одягнути. Справа в тому, що термобілизни є різні, їх дуже є багато. Куди ви не зайдете, в який магазин кожен рекомендує. візьміть цю, цю, цю. І, В принципі, є стандартна термобілизна, вони відрізняються різними. Ну, Наприклад, я ну, якби термобілизна, але ще є такі поняття носки, бо ноги, тіло може не, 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 не так Замерзати, як ноги в, в черевиках, чи гірськолижних, чи в сноубордичних. Е, уявіть собі, що є носки з золотими нитками. З золотими нитками? Так цікаво, скільки вони коштують. Не знаю, скільки вони носки. коштують, але хтось там придумав, що ті нитки, які є золоті, вони коли труться між собою, вони гріють ногу. Ого. Отак. Тобто, а, всяких фішок, які придумують фірми, лише би продати ту термобілизу чи ті носки. Зрозуміли? Шкарпетки, Це так? Це просто маркетинг, правильно? Так. Звичайно, термобілизну. Ну, звісно, ми не беремо спортивний костюм під, під штани, основні лижний костюм, чеснобордичний. Е, беремо звичайно термобілизну, ну і звісно не за 5 гривень, там умовно не за 100 гривень. В середньому, я так думаю, вона коштує десь там 1000 гривень, 500 гривень, 700. Це така термобілизна, яка можна використовувати. А чи відрізняється термобілизна, яку ми можемо одягнути в повсякдень, чи від гірськолижної? Ще раз кажу. Це маркетинг, як ви сказали. Тут десь є якісь полосочки, тут воно. А -а, а, а, ну, Якщо термобілизна. А, Знову ж повертається до шкарпеток до носків. Так, от, наприклад, коли ми працюємо, коли ми катаємося на лижах, іде велике давлення на оцю кісточку. То носки, Загалі, отут да. вони більше роблять ту частину, щоб давлення на кістку було менше, розумієте? Да? А ось тут воно тертя менше, тобто самі самий слой носочків він є тонше, а тут товстіше, де пальці, там теж товстіше. так само. І термобілизна. Наприклад, на плечах вони трошки збільшують тканину, де, де суглоби згинаються, там воно зменшує. Є термобілизна, де більше, наприклад, для умовно для сноубордистів, де тут більше, коли вони пагають на лікті, тут більше вони додають. Але це вже ну, це, це так чуть-чуть, воно ще було дуже гарно так класно, бо ще окремо для сноубордистів дають захист ще по на, на термобілизну захист. А що саме? Ну, Наприклад, як і для лижників, особливо для дітей на спину, така, так називають її черепашка, така захист для спини. Для сноубордистів на копчик, на, на, на лікті, на кісті, на плечі. Ну, скажімо так, сноубордист, коли одягається і повноцінно, то він такий, якби, начебто як супермен, кібер. як кібер. Так. Ну, що, хоча в лижників такого немає. Та я, я розумію, я бордист просто. <свист> <свист> а, ну кісті обов'язково, лікці, плечі. Спина. А, дивіться, от, наприклад, у мене ідея комбінізон. От так. Мене комбінізон. Чи це доречно, чи все ж таки треба брати штани окремо зі шлейками, щоб не злетіли, бо я розумію, що від подінь можна згубити все і куртка. Чи все ж таки комбінізон може бути. Да, мене... а, це вже, не, це вже на, як, вам, як вам зручно, як вам подобається. Зараз, до речі, починають набирати оберти от комбінізони суцільні. тобто не окремо, а суцільні. Немає значення. В принципі, ще раз, як ви сказали, термобілизна, звертаємо увагу. Потім фліска, носки теж звертаємо увагу. Шапка, а взагалі я рекомендую шолом, щоб був обов'язково шолом. А питають дуже багато часто: а для чого шолом? Я говорю, щоб мозги не розлетілись. <с takeaways> <с warmed> це знайомо. От, наприклад, у мене ще є підшоломник, це як <salms> балаклава називається. Да, ось я завжди використовую її, тому що коли піднімаєш в гори дуже сильний вітер. Чи рекомендується саме? Рекомендую підшоломник, хоча я ним не користуюсь, але рекомендую, тому що у частина <cam <cameras glass> шиї та і вуха ну закриває. Ну, скажімо так, я людина старої закалки, так то я взагалі, ну я особисто не використовую шоу. Хоча є такі курорти, є курорти. Ну, наприклад, Буковель, де без шолому тебе не пускають кататися. А якщо навіть ти поїхав, якось там поїхав, то є патруль, який попросить тебе одягнути шолом. Є курорти, але їх дуже мало. В принципі, на вибір, хто хоче, той одягає шолом, хто хоче, хто не хоче. Ну, в принципі, я би сказав так: 90% катаються всі в шоломах. Я б не рекомендував би їхати без шолома на фрірайд. О, що Це взагалі це це... небезпечно, як на мене. Ну, для мене я взагалі фрірайд не розумію. Ну, для мене особисто як Леський Василь, я його не розумію, тому що перед, перед початком сезону був випадок, у нас людина вже в Карпатах поїхала на скутері снігоході, в снігоході і загубилась, і померла. Замерзли. Мене брали інтерв'ю, і я сказав. Правило номер один кататись там, де, де є вказано. Тобто фрірайд це коли ти виходиш за, по, поза мези вказаної траси. Ти виходиш, там невідомо камінь, дерево, сосна чи не сосна чи ще щось. Не, ти їдеш і ти не знаєш, що там є. Якщо ти ризиковий парень, дівчина, то, будь ласка, вперед. Це молоді, ж вона тим користується і їде. Я катаюсь тільки в дозволених в місцях, і все. Більше я. я, я Метр вправо, я не виїжджаю. Друзі, це означає, що пам'ятайте про свою безпеку, тому що відповідальність ви берете самі на себе. Є дозволені межі, ось і по них рекомендується кататися. Я не сильно люблю Буковель, тому що там дуже багато людей, і там лише якраз в буковелі не можна кататися на фрірайті, тому що в ліс не пускають. Якщо тебе зловлять, забирають навіть Ви Знали це? А вони не мають права серйозно? Ну, не мають права. Є взагалі такі поняття, як 10 правил ФІС, міжнародних правил, які чітко говорять про одне, друге, третє, четверте. І це, ну як вам сказати, ну це те саме, що ви поїхали собі десь на дуже часто. Я порівнюю, коли я розповідаю дітям чи дорослим, а як ж правильно кататися? Як от як ви їдете на автомобілі? У вас є світофори, у вас є знаки, у вас все так само, і це, це ви рахуєте, що ви на гірськолижних курортах, як автомобілі. Ви спускаєтесь. І теж є правила, теж є знаки, теж є швидкість, і все все є так само. Теж те є правила обгону, правила гальмування, все, все це є. Просто їх треба знати, оці от 10 правил, і все, і користуйтесь. А 10 правил можете розказати? Google допомога і написано: 10 правил ФІС. Міжна ага. ну, міжнародна федерація. Три, можливо, якісь най -най поширеніші, правда. Наприклад, якщо їде лижник, чиснобордист, і хто той, той, хто ззаді, якщо ззаді, той винуватий, ну вбив, збив, так або врізався. Як? Я ж вам кажу, я ж перед тим вже сказав. Но є один правило: коли впереді лижник, чиснобордист різко затормозив, а цей врізав, тобто крутих різких поворотів ми не робимо. Врізався, значить, цей вже винуватий. Ого, це один із те правил, яке додали. Що зв'язку з тим, що багато дуже часто різко підрізають, і той, хто зверху, ну той, хто ззаді, він не встигає обминути, і виходить аварія. Така аварія. Так. Я сказали, ну, наприклад, є знак такі перехрестя. Особливо виїзд на, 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 на основну дорогу, на основну трасу. теж треба. Є знак щоб зменшити швидкість, тому що ви виїжджаєте на основну дорогу або на перехрестя. Є маркування, є синьо, червоні, чорні траси. І теж треба їх знати. Наприклад, якщо ви початківець, то немає якого, якого чорта біса лізти на чорну трасу. Ви спочатку починаєте з синіх. Освоїли сині траси. Потім починаєте червоні. А потім, вже, як ви вже так відчуваєте, що ви такий супермен, тоді вже давайте на чорні. А якщо все ж таки супермен не спрацював, і чорний все ж таки була е фатальною. Е, ні, справа в тому, що на чорний так все дуже просто попасти, тому що є такі поняття, як мапа, карта, де чітко показано. Але що мені подобається на міжнародних європейських курортах, Прот. що є чітко, що ви можете спустити складною трасою, ви можете більш, більш середньою і ще можете синьою спуститися, хоча навіть ви якби як початківець. Просто треба знати, що синя це саме траса для тих, хто починає. Є ще зелені, то взагалі там фактично вони рівненькі. Більшість зелених трас вони в Італії. Е, дивіться, ми вже обрали термобілизну. Обрали, обрали собі е, шолом обов'язково 90% катається. Окуляри ще є. Але треба окуляри. Маски їх називають. Е, окуляри, і я ще хотів би про взуття. Ось це дуже важливо, тому що. Рукавички. Е, рукавички. Два слова. Ого. Е, дивіться, рукавички. Я рекомендую, це моє особисте, але я рекомендую не рукавички з пальчиками, а варішки. Серйозно? Бо пальці гріються, пальці гріються. Коли вони труться між собою, вони гріються, а коли вони окремо, швидше замерзаєш. Ну, це моя особиста, і мені більше в них комфортніше. Я можу навіть більше речей робити з ними, ніж з тими пальцями. Ну, це моя особиста порада. Ну, спробуйте раз один день покататись в варежках, один раз. Ну, може, спочатку буде незручно, а потім, коли. А аборт незручно вищебувати, мені здається. Дуже, Дуже варежки взагалі заходить. Кла. Особливо бордистам, речі, цього року бачу, коли... бордистам, Бордисти більше використовують варежки, ніж лижники. Але в мене ще є такі варежки, де от, оцей палець окремо, і оцей, так вони отак в мене працюють. Черепачка німці виходить. Ну, такі вода, і може тими, ну Але це є в мене просто їх дуже багато, я собі. Ну, я розумію, да, все ж таки. Да, До речі, з приводу того, як ви сказали, шоломи, да, то я колекціоную, не колекціоную, в мене просто дуже багато шапок, я задаю питання: а ну, вгадайте, скільки в мене шапок? Ну, думаю, штук з двадцять. Тридцять чим то тридцять 34, тридцять чотири. Це шаломи чи шапки? Шапки. Та я просто кожен день собі їх е, одягаю кожну різну. Ого. Пан Василь, ви такі, якісь інші сьогодні. О, ви такі, ви, а у вас така шапка, у вас така. <рив> у мене сорок чотири пари шкарпеток. <рив> Це у І вас так, як так, Повертаємося до взуття. Взуття Дуже взуття. важливо, тому що е, обрати минулого року мені дали на прокати. Е, Боти. Ботиці, які трішки виходили за борт. І я кожного разу, коли ставав на передній кант, я робив добрий вечір, люблю сніг. Обняв... Ну, значить, вам тоді, може, не взуття дали, а вам борт не такий дали? Можливо, як правильно обрати найперше, комфорт. Найперше, що має бути взуття, боти, лижні чи, чи... сноубордичні, вони мають бути комфортні. Тобто ви в прокаті їх одягнули, вам не треба вже зразу біжати нагору. Треба походити, посидіти, походити, позгинати коліна, поприсідати, щоб ви відчули. Попри板и, щоб можна, можна пострибати. Головне, щоб ви відчули комфорт. Якщо вони вам не комфортні, міняйте до тих пір, поки вони вам не стануть комфортні. Якщо вони впереді, де пальці чуть-чуть більші, ну, наприклад, у вас там 41, а дали вам 42. Нічого страшного. Головне, сцеплення це ось тут. І ось тут. Те, що вони трошки впереді, нічого не має ніякого великого значення. Головне, щоб тут було комфортно і кісточки от, ще по бокам, там де цей, щоб вони не давили. І отут дивитись на цю кістку передню, щоб теж було комфортно. Все. Все остальне. Є ще поняття жорсткості, це в лижних. Для початківців середню, середню жорсткість беруть, ну, наприклад, це залежить від ваги. Якщо людина важить, наприклад, 100 кг, жорсткість теж роблять теж, наприклад, під 100 кілограм. Як правило, трошки на 10 плюс дають. Ну, Наприклад, знов 100, значить жорсткість 110. Ну, але, це, як... мабуть, із-за того, що вібрація. правильно? Ні-ні-ні, Жорсткість це коли дивіться, ботінок, да, той черевик, він, він згинається вперед. Якщо ви, наприклад, 100 кілограм, а вам дадуть жорсткість 80. Він для вас буде дуже м'ягенький, такий як буде як валянок. Вам буде дуже не, а, некомфортно кататись, тому ну, Не буде підбирають. щеплення, типу, переносити. Воно віки. не щеплення. Це ну, таке, таке саме, що ви в тапочках візьмете, станете на лижі, будете кататись. Є поняття, чому, для чого цей, цей бот, ботин, да, черевик? Для того, щоб як можна було ближче щеплення, як ви сказали, щеплення до лижі, тобто нога, стопа. От, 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 лижа, а виступу, і щоб ви нею керували, щоб як могла було повноцінне щеплення з нею. А коли у вас вільне ну, взуття, нога вас болтається, і ви лижою не так керуєте, як як би ви хотіли. Хоча, наприклад, як трьохрічні діти катаються на лижах. От мене питають, я тренер залиш, інструктор злив. І коли дивишся на цих дітей, вони безстрашні просто. Вони летять так. на швидкості, і ти думаєш, Ого". А як, як вони повертають? От до мене звертаються старші люди і кажуть: ви навчіть мене кататися. Я говорю, ну дивіться, як діти. Просто-дуже просто, так само і в борді. Коли ви катаєтесь, достатньо вагу тіла перекласти на одну сторону, на другу. І діти, діти, вони, знаєте, як? Вони не думають мізки, а в них думають м'язи. Є таке поняття, як м'язова пам'ять. Просто м'язова пам'ять запам'ятала, що треба на одну ногу переставити вагу тіла і на другу, і вони шпарять, як ви кажете, без... вони безстрашні, в них страху немає. Тому він коли на дітей і дивиш... а дорослі люди вони е, не використовують не м'язову пам'ять, а використовують свою пам'ять. Так, а це мені потрібно. Ага, пан Василь перекласти вагу тіла. І поки вона все це та людина то думає, вже поворот закінчився. Потім, ага, так, ви казали присісти, тепер встати, перекласти вого тіла, п'ятку відставити в сторону носочок загрузити. Ух, а я вже проспала цей поворот. Розумієте, да? тому я кажу: давайте відключаємо мозги, відключаємо. Дивіться, що в нас є справа, що в нас є зліво. Мені дуже подобається в, нас в Києві Голосієво, тому що в нас навколо нашого скі-парку, скі скіпарку, лижного парку, в нас всюди дерева. У нас таке, я називаю це місце Маленька Швейцарія, коли до нас приїжджають. У, у вас як то начебто в Карпатах, ну, в горах. Тому відволікайтесь, вчіться і отримуйте насолоду. Супер. Ми поговорили про боти для лижніх, так для сноубордів. Так само, так все, само. все так само. Комфорт. А якщо вони тиснуть, ти типу... тиснуть де? Ну якщо, наприклад, ми одягаємо, вони вроді би комфортні, але вони от в балисті... там, де пальці, да. візьміть розмір більше. Більше взяти. Так, такі рекомендується. Краще е краще, щоб він був більше, ніж ніж ну тобто, щоб пальці були вільні, вільні, ніж щоб вони були такі. Ну, дискомфортно. Це як, от як ви взуття, ви йдете в магазин купувати взуття, правда? Ви його міряєте. Теж буває таке, що, наприклад, коли ви вже поїхали відпочивати, ви взяли в прокат, ще сама нога не звикла до черевика. Тобто один день треба, щоб не тільки черевик звик до ноги, а ще й нога звикла. О, це перший день, це таке катання, воно, знаєте, називають його розминочним таким привиканням. От, а вже на другий день вже нога звикла, ви психологічно звикли. що ви вже на курорті, що ви вже вичуваєте, що за кайфово. Все, і тоді вже можна потихеньку не набирайте зразу в перший день сильного обороту. Велика помилка людей: що о, все, я в перший день, перший спуск, все, я погнав. Ні, спокійно. Згадати, м'язи мають згадати, як, вони, як ви катались, як, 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 як правило, рік часу проходить, і м'язи мають згадати. Ви потихеньку в перший день розкатались, знали, де ресторани, знали, де, де є, можна там туалет сходити, де деякі схили є. Тобто така розвідка. Починаєте. курорт, вивчаєте курорт, а вже другий-третій день вже можна і погасати. На якийсь там третій, четвертий вже можна якісь можна, ті, ті траси, де. Якщо ви бачите, вже хтось, як хтось з'їхав, якийсь невеличкий фрирайд. але недалеко не рекомендую далеко виїжджати. З дозволених схилів. розкажу вам на своєму власному досвіді на фріраті. Я зазвичай на драгобраті, тому що якраз слав, славно звісне місце, де можна покататися по лісочку. І минулого року дуже сильна була заметіль, Їхав. І я знаю, що треба трішки вправо, потім взяти трішки вліво, потім вправо з'їхати. І їду, їду, і дивлюся знак Драгобрат туди. І дві з половиною години з бордом наверх ішов. Тому все ж таки безпека і правильне катання це дуже важливо. Не робіть моїх помилок. Ще дуже важливо. Якщо ви хочете ну, і займаєтесь, маєте бажання фрірайдом, завжди повідомляйте. Якщо у вас якийсь серйозний, не такий, що там від'їхали від основної траси на декілька там, метрів, і все, а якісь там ви там пішли в гори там далеко, обов'язково повідомляйте місцеву службу, яка там є. Це може бути власник готелю, це може бути адміністратор готелю, своїх друзів. Візьміть телефон, повністю, щоб він був повністю заряжений. Провірте його. Візьміть якісь речі, наприклад, для першої допомоги. Да? Візьміть рацію. Якщо ви там, ну, тобто всі перші речі для першої необхідності. Да? Обов'язково ще раз роблю третій раз наголос. Повідомте, що ви йдете. І складіть маршрут. Як ви хочете, тобто візьміть папір і напишіть: от тут моя точка, тут візьміть Google, карту промалюйте, все, щоб ви знали, так, що ви йдете туди, да, ви будете спускатись тим. І цей один собі покладіть, а один лишіть в готелі, де ви ну там, повідомте, де ви, щоб просто люди в разі чого, бо погода міняється кожних там пів години. Не повірите, мені недавно розповіли Випадок, що знайомі піднімалися на витягу, починається, не повірте, було сонечко, починається ураган. Отак от, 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 так от їх хитало три години. Ого! Три години. Отак от, от так їх хитало. Потім раз, А е, ну, витяг зупинився. Так, звісно, бо ураган його виключає. Там, розумієте, витяги так працюють, що в них стоять датчики. Якщо тільки, тільки сильно, людина не, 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 це а, не ті робить. штуки, що там стоять. Тільки... Так, дивіться, ті от датчики, які е, приділяють швидкість е, вітру. Як тільки швидкість вітру більше, ніж допустимо, автоматом відключається е, витяг. Людина не реагує на то. Людина не знає швидкість вітра. Ну, хіба палить, знаєте, так? <рес> Розумієте, <да? рес> так. тому автоматом. І їх виключило, ну їх так от гойдало, а потім проходить три години, все, сонечко, якби нічого не було. Ого. Тобто погода міняється. До чого я веду? Що ви начебто вийшли в сонце, все клас, подивилися, все дуже добре. А вже можете спускатися, буде вже сильний ураган. Тому повідомити обов'язково, куди ви йдете. Де ви яка вас точка. Намалювати свій маршрут, щоб всі знали, щоб не було ніяких. Ну і як кажуть, щасливої дороги і гарного насолодження від катання. Я ще б одне додав би окуляри. Е, я е, не люблю не прихильник окулярів, але саме в Драгобраті, не прихильник, але в Драгобраті е, нереально, тому що ти піднімаєшся якраз оцей момент, коли їдеш в сонечку, в'їжджаєш в хмару, і там нічого не видно. і за того, що сніг ліпить сильно, як правильно їх обрати, тому що е, ось ці дзеркальні, надзвичайно складно них добавь. Е, дивіться, є таке поняття, як маска, mm -hmm. називають окуляри маска, і є таке поняття фільтри. Як правило, продаються окуляри з фільтрами, різними фільтрами. В залежності від погоди, ми їх міняємо. Якщо темні, темний фільтр це на сонце. Якщо світлий фільтр, як правило, він оранжевий, це, це жовтуватий, від туман. Від жовтуватий туман. І є прозори, просто прозори для того, щоб сильно вітер. Ну. Є, є просто окуляри вже з готовим фільтром. Ну, Наприклад, для туману або для сонця. Ви собі в магазині вибираєте. Знову ж комфортність. А я знаю такі ви вибираєте під лице, під ніс собі комфортно, щоб я знаю такі окуляри, які магнітом знімаються і накладаються. Ой, тих варіантів є дуже багато. Є окуляри з тої серії, як я казав, що є золоті носки. Є окуляри, навіть з такими от штучками, як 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 автомобілі. Серйозно дві Ну, приколів багато. Ли би а прикол новий. Я ж тільки повернувся з Австрії, де я був на відпочинку. З дітьми і дорослими. Так, знаєте, як, як у нас коронавірус, так, і треба носити маски. І згідно, скажімо, правил поведінки на, на, на витягах у Австрії маска. Кататися можеш без маски, але на витяг ти заходиш в масці, в ліфті ти піднімаєшся теж маска, виходиш, а потім можеш собі зняти. Продають спеціально такі наліпки 14 євро, щоб можна було вішати маску. Ого, навіть балаклава, та що. Балаклава, ні, то не, в Швейцарії балаклаву можна, в Італії ні. Ви зрозуміли, така угу. ліпучка з таким хвостиком, ну, крючком. Сюди, на шолом, на шолом, маскочку і все. 14 євро. Ого, дуже дешево, дуже комфортно. Сто покатався. Ну, 14 євро скільки то? Ну десь приблизно 350 гривень, так? Да? Більше більше некісь дві неліпки. Бізнес, бізнес. бізнес — Але бізнес-бізнес, але завжди. завжди мене, Я це повторюю як манно небесна, мати небесна безпека. Безпека. — І на завершення зробимо невеличкий підсумок. Все ж таки пройдемося від термобілизни, термобіл, взуття, одяг, масочка, шолом. Обов'язково для наших телеглядачів. Що потрібно мати для того, щоб поїхати собі комфортно кататися? Ну ви все перерахували. Ви просто молодець, і це є. Щоб я не повторювався, це і все є і з собою не забути взяти гарний настрій і насолоджуватись відпочинком: носки, термобільйо, костюм, шолом, маска. Рукавички, варежки, взагалі варежки. Варежки ще тут, є, тут зажимаються, щоб вони сніг не попадав. Під курточкою є така спеціальна теж юпочка називаю. В штанах є, щоб сніг не залітав. Ну і теж дуже важливо, теж ми дуже сильно тепло не Дуже Бо буває, я ж кажу, що ми виходимо зранку мінус 10, а вже в обід ноль. І ви виявляєте, ви так себе одягнули на мінус 10, а потім ноль. Ой, ой, некомфортно. Ви ви рухаєтесь, розумієте? Якщо ви стоїте, це одна справа. А коли ви рухаєтесь, ваше тіло теж гріється, і не треба так сильно на себе на на на. Накидати. Ну, є термобільйо, де які там вони розповідають, що воно впитує в піт і так далі. Воно там е, з однієї таке, з другої, воно таке, там шир, ну, з, з тим. Е, Коротше, їх дуже багато. Одним словом, головне підібрати правильно по розміру, щоб воно правильно. було комфортно. Щоб воно було. Ну, наприклад, у мене термобільйо є такі от довге, а в мене таке коротке. Таке, як як, як воно називається? Як де плавання? Я б сказав би. Ну такі, от як шорти. В мене от вони короткі, тому що в мене носок високий. От, і виходить, що для чого довго тримати? Ну. Ми ще раз вам дякуємо. Нагадаємо, що в нас студії був Василь Леський, президент, віце-президент Асоціації професійних гірськолижних інструкторів України. Як правильно підібрати собі термобілизну, щоб поїхати кататися, ми сьогодні вам розповіли. Ще раз вам дякуємо. Друзі, ми ще раз дякуємо за те, що переглянули це відео, але сподіваємося на ваші ось такі от жирні вподобайки на ваші коментарі. І також ми вам обіцяємо, що і надалі будемо підбирати для вас корисну та цікаву інформацію.